Для 9-річної спортсменки із Сум це перші змагання. Вероніка займається карате трохи більше, ніж півроку. Дуже сильно я хвилювалася, тому що я перший раз змагаюся, і я переживала, що я програю. Я захотіла ходити на карате сама. Мені воно подобається, тому що там можна дратися і вигравати. Участь у першому кубку Полтавської області з карате взяли понад 100 спортсменів. Змагалися у двох категоріях. Це ката і куміте. Самі молодші – це 6-7 років, дівчата і хлопці, вони працюють з фантомами. Ката – це вони демонструють свою техніку, це розшифровка, куміте в дії. Опановувати бойове мистецтво Святослав почав дошкільням. У свої 9 він має 5-річний досвід та низку перемог. Юного полтавського спортсмена прийшли підтримати батьки. Ми дуже задоволені, що він займається цим видом спорту. Хочемо, щоб це була його професія. Сподіваємося, він стане олімпійським чемпіоном. Підготовка майбутніх учасників Олімпійських ігор – одне із завдань подібних змагань, каже Микола Богодистий. І додає, полтавські каратисти боротимуться за право участі в літніх іграх 2020 року. На першому ж кубку Полтавської області з карате, окрім індивідуальних призових місць, нагороди отримали і кращі команди. Ірина Соляник, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.